Хаос чи особлива зелена демократія? Хто і за що відповідає у сучасній Україні та наскільки вагома у нас роль Зеленського? Чому українці все менше довіряють Верховній Раді? Народний депутат України є представником українського народу у Верховній Раді України. Крапка. Ток-шоу з найбільшого україномовного міста світу говорить Великий Львів. Повторю слова Андрія Шептицького. Ми не є різні. У нас є ті, що люблять Україну, і ті, що їх знищують. Головний розмовний майданчик Західної України. Платформа, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. Четвер, 6 лютого, 19:15. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проекту. Львів мовчати не буде.